Так, что дальше? Сейчас снимаю. It's better when these are cut, to cut them on the steel stem rather than close to the female part, as we call it. The way it works at home, if there's a detection in the container, we would have an engineering company repair the seal and then put it back onto the container. So for example, if the owner then arrives, he'll think that nobody's been in his container and we don't know that we found counterfeit goods or cigarettes or whatever. Той досвід, то, що на даний час передає нам місія EUBAM, він для нас важливий в контексті тому, що є такі моменти, які до того часу не були використані нами в той чи іншій галузі, будемо казати так, при досмотрі. Під час проведення дуже велике дякую, хочу сказати, по-перше, місії, польовому офісу Одеси і, в частності, Малкому, в тому, що його працівники проводять з персоналом нашого відділу, на даний час проводять тренінги, в частності, був останній тренінг у нас по досмотру суден закордонного прямування, як правильно то робити, на які моменти, нюанси звертати більшу увагу, на які меншу увагу. Під час досмотрів контейнерів, на що звертати увагу більш ретельно, які нюанси є в тому чи іншому документі для того, щоб можна було виявити порушення прикордонного законодавства в безпековій сфері нашої служби.